Сыр – один из самых любимых продуктов в Украине. Мы готовы есть его каждый день, и праздничное застолье не обходится без сырных закусок. Сегодня мы научимся готовить особые сырные палочки. Настоящее праздничное блюдо по рецепту нашего эксперта Эктора Хименеса Браво. Встречайте! Здравствуйте, Эктор! Привет, Надя. У мене з сирними паличками колись сталася несподіванка. Один з саудівських принців зупинився в бостонському готелі. А я тоді ще молодий, зелений, тільки перший день на роботі, якраз отримав від нього замовлення. Я ж очікував, що там буде ікра, кальмари, ще якісь забаганки. А тут читаю. Улюблена страва принца – сирні палички з соусом маринара. А моя мама їх готувала, коли не було особливо що їсти. Бо продуктів треба небагато, зате страва виходить надзвичайно смачною. Сир – найпопулярніший у світі харчовий продукт. Настільки популярний, що Сальвадор Далі казав, якщо в країні немає хоча 50 сортів сиру і доброго вина, значить країна дійшла до ручки. Світовим лідером за кількістю споживання сиру є Греція. Ще кілька років тому ця цифра становила понад 27 кілограмів на одного жителя щороку. І не дивно, відповідно до одного з міфів, робити сир людей навчила грецька богиня Артеміда. А робити з сиру сирні палички нас навчить Ектор. Сирні палички можна смажити на сковорідці, а можна пекти в духовій печі. Усе залежить від того, як більше вам смакує. І ще один нюанс. На сковорідці їх готувати швидше, тому щоб наші глядачі не зачекалися, ми будемо палички смажити. Ну, у нас, знаєш, сирні палички дуже люблять мужчини, як закуску к піву, правда же? И детишки, даже те, которые не очень любят сыр в обычном виде, я знаю, что сырные палочки уминают с удовольствием. А знаешь, чем эти сырные палочки краще за все стравы, которые я досі для тебя готовил? Їх можна заморозити. І вони зберігатимуться в морозильній камері аж до місяця. А от коли до тебе прийдуть подруги, наприклад, Тетяна Литвинова, чи налетять діти і скажуть «хочу їсти вже», ти миттєво витягаєш ці сирні палички і навіть не чекаючи розмерзання, можеш смажити. От такі чудо-палички. Але ми їх подамо соусом маринара. Це універсальний соус, який ви можете потім використати і для м'яса, і для риби. Готувати палички дуже просто та швидко. Візьміть сир. Ось такої консистенції, ми його називаємо напівтвердий. А чому саме такий потрібно взяти? Тому що сирні палички будуть смажитися чи запікатися, і сир всередині має розтопитися. Якщо ж ви візьмете твердий сир, то він не розтопиться. А нам потрібно, щоб ми вкусили паличку, а за нею ще тягнувся і тягнувся сир. Коли мордамо, все дерріта. Как вкусно Эктор показал. Вот так вот именно сырные палочки мы и любим. А теперь только послушаем, какие простые продукты нам потребны. Сыр, яйца и панировальные сухари. Та и навіть сухари можно сделать самим. Якщо у вас залишився чистий хліб, підсмажте його трішки и натріть на терці. Елементарно. А тепер дайте політ фантазії. До сухарів можна додавати різні спеції. Ми, наприклад, трішки поперчимо. Ви ж можете змішати їх з подрібненою петрушкою, навіть з кунжутом чи кмином. А ще в нас є трішки сиру пармезан. От замість нього ви можете взяти будь-який твердий сир. Бо він має створити таку скоринку. Як же сказати? Хрустяще. Хрумка, але водночас і неоднорідна. Ти все зрозумієш, коли скуштуєш. Допоможи мені, будь ласка. Перемісти яйця в більшу посудину і збий їх. А я тим часом нарізатиму палички. До якої степені ми повинні взбити яйця? Тільки щоб вони змішалися. Не треба їх збивати сильно. У нас тут 4 яйця. А скільки сира потрібно взяти на це кількість яйць? 350 грамів. Вполне хватить. Звичайно. Погляньте, нарізайте палички десь ось такої товщини.
Не тонко, щоб в палиці відчувалося достатньо сиру. Ні тампоко тан груесо. Где-то полтора сантиметра получается. А шириной вот наш пласт сыра сантиметра два. А где вот наиболее популярные сырные палочки? Не считая Украины, конечно, потому что мы любим. О, їх дуже люблять в Північній Америці. Яйця вже готові. А в іншу посудину ми висиплемо панірувальні сухарі. Когда мы готовим что-то из сыра, меня всегда очень интересует вопрос, что делать с солью, добавлять ее или нет, потому что фактически все сорта сыра достаточно соленые. Ні, не потрібно солити, бо сам сир є достатньо соленим. А зараз важливий секрет. Якщо не маєте ось таких щипців, то панірувати палички будете руками. Але ж як? Однією рукою паличку кладіть в яйце, а вже іншою в панірувальні сухарі. Інакше всі сухарі опиняться на вашій руці. Ось так однією рукою в яйце, а іншою обгортаєте в сухарях. Ну, я смотрю, что слой яйца не очень большой. То есть вот этого вот большого количества налипания сухарей нету. Бо це тільки перший шар. А, у нас же еще пармезан, тут же еще один секрет. Звичайно. Ось перший шар – це панірувальні сухарі. І вже зараз почнемо розігрівати сковорідку. Нагадую, можете їх готувати і в духовій печі. Але тоді попереджаю, в духовій печі можете запікати сирні палички лише тоді, якщо перед цим їх заморожували. Десь впродовж години. А ми обгортаємо наші палички в другий шар сухарів. Знову яйце. А, вот чего. А я думала, все как просто. Нет, пошел второй слой. А після яйця кладемо палички в сухарі. Так скоринка стає товстішою. І під час смаження сир зсередини не витече. І що? Так, і нарешті третій раз в яйце. І тепер в потертий твердий сир. От так от. А після сиру знову в сухарі. Все. Товщина паличок саме така, як нам потрібно. Так. І у нас із сирних паличок получились сирні йожики. Ну, я представляю, який вкусний акцент із цього получиться в итогі. Так. І не обмежуйте себе пармезаном. Замініть його на інший твердий сир, який є добре соленим. Надя, допоможи мені запанірувати решту. Да. Сковорідка з олією майже розігріта. І моя порада. Обирайте середню температуру. Бо якщо температура буде завеликою, то палички згорять, а сир всередині не розтопиться. Ага. А зараз я вам розкажу, як зготувати найсмачніший соус – маринара. Це класичний італійський соус. У нас він вже готовий. Ми його тільки розігріємо. Але зробити його дуже просто. Ось погляд, що тут є. Помідори, віжу болгарський перець, лук, мабуть, і морковь. Так. І? Сельдерей. Правильно. Це все обсмажують хвилин 15, і соус готовий. Він схожий на томатний соус, але тут ще є селера. Сельдерей. Кстати, сельдерей в Україні достатньо розпространена культура, везде росте. Но мы не очень часто используем его для приготовления. Теперь будем знать, что соус маринара с сельдереем обязательно. Ешьте селеру. Це неймовірно корисний овоч. Вам не загрожують жодні стреси і гарантована струнка фігура. Первый слой пошел, теперь второй. О, в тебе все бездоганно. І ще одне. Соус маринара може довго стояти в холодильнику. Тоже хорошо. Тиждень – це точно. І чим довше він стоїть, тим смачнішим стає. Все, сирні палички – час смажити. Це, мені здається, один із найважливіших процесів – в потрібну температуру окунути наші сирні палички. Не забудьте о том очень простом секрете, который раскрыл нам сегодня Эктор. Для того, чтобы руки оставались чистыми, одной рукой обмакиваем палочки во взбитые яйца, а другой рукой свободно обсыпаем их
то ли панировочными сухарями, то ли сыром пармезаном, смотря какой слой сейчас нужен. Вынимаем из сковородки. А как мы определяем, что они уже готовы? А вони позолотяться. І нагадую, температура має бути середня. Бачиш, тут сир трішки вийшов. Але не переймайтеся. Це ж сирні палички. І саме цей сир я обожнюю найбільше. Люблю, коли сир виходить. Палички майже готові, а соус вже розігрівся. Нагадую про заморожування. Коли ви палички запанірували, викладіть їх на пергаментний папір і так поставте в морозильну камеру на 1-2 години. А тільки після цього скиньте всі палички в один пакет чи лоток, тоді вони не склеються між собою. Оказывается, что и сырные палочки, и соус маринара – это те продукты, которые можем приготовить и, так сказать, ими запастись. То есть отправить в холодильник, потом доставать в случае необходимости, разогревать и всех угощать. И еще одна прекрасная идея – взять вместо сыра цибулю. Нарежьте ее кільцями, запанируйте, как сегодня, обсмажьте и подавайте на стол. Да. Вчиться бути творцями на кухне. Ваша фантазія краща за всілякі рецепти. І вуаля! Сырные палочки по рецепту Эктора с соусом маринара готовы. Для приготовления сырных палочек нам понадобится полутвердый сыр, который нужно нарезать брусочками шириной 2 и толщиной 1,5 сантиметра. Каждую сырную палочку сперва нужно окунуть во взбитые яйца, затем аккуратно обвалять в панировочных сухарях. Сделав так 2-3 слоя, а последний слой сделайте из сыра пармезан. А потом снова обваляйте в панировочных сухарях. На хорошо разогретую сковородку с растительным маслом выкладывайте сырные палочки, обжаривайте со всех сторон до образования румяной корочки. Подавать сырные палочки лучше всего с традиционным итальянским соусом маринара. Сейчас будем пробовать. Час цю страву куштувати. Але попереджаю, сирні палички навіть саудівський принц їв руками. Беремо. Соус маринара. Соус. И говорим «вкуснотень». Спасибо тебе, дорогой. Сегодня мы научились готовить сырные палочки по рецепту Эктора. Я надеюсь, вы все секретики запомнили. Обязательно приготовьте, потому что это блюдо, безусловно, понравится и взрослым, и детям.